Раніше у вас тут що було? Сарай! Телята стояли! Ну, а що, ну в хаті ви бачите, ну. Тут от трохи дід що трохи так подшив. Ну, тепло, та слава Богу. Давайте кровать. Кицька на кровати, буржуйка. Тут, правда, тепло. Дрова є. Їсти є круг. Благодаря хлопцям, що вони все возять. Все в нас є. Все є. Консерви, картошки, крупи. Все є. Ну, не це головне. Головне, щоб скрижа війна закінчилась. І що ми вже почали повністю відстраюватися.